Народний депутат України Василь Амельченко і гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас. Добрий вечір. В рамках свого візиту до Чернівців, я знаю, що ви відвідали БДФУ. Да. Були на зборах викладачів та студентів. Ви їх підтримуєте чи ні? Хочу почути вашу позицію щодо цього. Ми сьогодні, радикальна партія Олега Ляшка, наша фракція і депутатський корпус обласної ради сьогодні на чолі з нашим першим заступником голови Інгою Степановною Маковецькою, коли студенти прийшли до адміністрації і коли влада місцева вийшла на зустріч, ну, звичайно, позиція обласної державної адміністрації була незрозуміла, тому що вони трошки залежні від уряду сьогодні. І, ну, скажімо так, оцінювати, коментувати уряд, дії, рішення уряду, напевно, ну, голова обласної державної адміністрації, ну, напевно, не хотів. Але така, знаєте, радикальна позиція Інги Степанівни сьогодні була підтримана нами під стінами Верховної Ради. Тому що після мітингу в Чернівцях 140 чоловік студентів нашого університету Буковинського, державного фінансово-економічного, приїхали до нас під стіни Верховної Ради. Ви знаєте, чоловік 10 депутатів з різних фракцій, політичних партій, мажоритарщики, просто позафракційні і позапартійні, виходили, питали, бо коли молодь приходить, знаєте, це добре, що депутати реагують так. Їм цікаво, чого молодь сьогодні під стінами Верховної Ради. От, звичайно, вони оприлюднили свою проблему, свої вимоги, і вони просто захотіли побути і почути з першого джерела від Міністерства освіти все ж таки, що відбулося. Бо, ви знаєте, так не можна так жити і працювати. Вчора ще було, скажімо, одна ситуація, а вночі з'являється в інтернеті вже наказ, який дає можливість Міністерству реформувати, скажімо, ну, вузи України. Яка різниця? Це навіть не принципово, це Буковинський державний фінансово-економічний або інший якийсь вуз. Якщо є претензії, я сьогодні спілкувався з студентами, з викладацьким колективом, і дав зрозуміти, що по великому рахунку в системі освіти України всієї треба наводити порядок. Але треба робити системно, треба розробляти концепцію, треба визначати і Міністерство економіки, моніторити і замовлення формувати на 5 років, на 10 років навіть вперед, для того, щоб ми розуміли, якщо інвестиційний клімат покращується в якійсь галузі, то рано чи пізно ця галузь, в даний випадок, наприклад, та деревообробна промисловість, тому що заборонивши вивіз лісокругляка, сировини за кордон, ми сьогодні маємо його переробити в Україні, створивши робочі місця, сплативши податки в місцевий бюджет. І головне – реалізувати ту продукцію, яка сьогодні буде вироблена і бажано за кордон. Тому що сьогодні українці, на жаль, дуже слабкий інвестор внутрішній. І тому, якщо ми навчимося навіть первинну, чи вторинну, чи глибоку переробку деревини робити в наших умовах, то на будь-якому етапі у нас повинна бути дуже велика експортна сировина. Це дасть приток валюти додатковий, стабілізує гривню. Ну, це ті дрібнички, от уявіть собі, мільйон підприємств по Україні, тому що ліс, він росте, слава Богу, по всій країні, створять робочі місця від 5 до 20 чоловік. І це майже 5 мільйонів тільки робочих місць. Ну, такого не станеться, хай навіть мільйон у цій галузі буде додатково задіяна. І враховуючи те, що ми не можемо, вони не зможуть реалізувати на внутрішньому ринку цю продукцію, дуже б класно було, якщо б вони знайшли ззовні України партнерів, які будуть викупляти їх продукцію. І от таким чином, от таке от недолуге рішення уряду сьогодні привело студентів в дорогу до Верховної Ради. Ми вийшли, і я, звичайно, я добився, я телефонував міністру Квіту, і ми разом, він був на лікарняному, ми коли прийшли до міністерства, жодного заступника не було. Я набрав міністра і кажу: Сергію Мироновичу, студенти із Буковини приїхали до вас. Вони хочуть почути, що передувало такому рішенню, чого їх ніхто не спитав. Якщо вже на те пішло, є претензії, нема проблем. Давайте викажемо їх публічно, колегіально і, скажімо так, професійно. Тому що
має бути заслуханий один вуз, інший вуз на колегії Міністерства освіти. І якщо там реально є претензії до цих закладів щодо якості освіти, щодо інших, скажімо, там, якості того ж викладацького складу, бо вони так дорікають, начебто, скажімо, там, мало професорів, мало того. Так послухайте, ну, якщо дитина хоче вчитися, ну, він навчиться у будь-кого. Є такий вислів, він, правда, медицини стосується. Якщо чоловік хоче жити, наша совєтська медицина безсильна. Оце приблизно та сама ситуація. Якщо я хочу вчитися, я вивчусь навіть, скажімо, самостійно по книжці. А якщо в закладі, який сьогодні, не маючи збільшення державного замовлення, а збільшуючи контингент своїх студентів за рахунок контракта, то це говорить про що? Що люди готові платити за освіту в Буковинському державно-фінансовому університеті. В ЧНУ ми збільшуємо державне замовлення або зберігаємо його, а в БДФУ немає збільшення державного замовлення, але кількість студентів росте. Це говорить про те, що на ринку освітніх послуг користуються попитом цей диплом, ці навички, знання, які діти отримують в цьому університеті. Таким чином ми, так скажемо, попередньо і дякуючи нашим депутатам обласної ради від радикальної фракції, ми, вивчивши це питання, значить, ми підтримали їх і ми добилися, я особисто був на прийомі першого заступника міністра, який приїхав, до речі, після вказівки міністра із урядового комітету, і зустрівся з студентами, з представниками БДФУ, і батьківські там, ну, представники батьківського комітету були викладачі і студенти, і голова студентської ради був. Таким чином нам вдалося дітям, студентам, вдалося почути від першої особи, все ж таки, ну, на жаль, невнятну відповідь, тому що... Що він тоді сказав? Вони сказали, що є претензії, до предка є претензії, у їх професорів мало, він не входить там в якихось там наукові, по яким критеріям ви вибирали, що в цьому університеті мало в міжнародних друкованих виданнях, значить, авторських, скажімо, статей, ну, статей із цього викладацького колективу. Є претензії до ректора, є претензії, скажімо, ще до чогось. Скажіть мені, будь ласка, так ви заслухайте це на колегії, щоб, ну, скажімо, приїдьте, по-перше, вивчити ситуацію і об'єктивну довідку надайте на колегію Міністерства освіти, і щоб це була справедлива оцінка діяльності університету. І тоді викладачі і студенти, і ректор, в першу чергу, сам зрозуміє, що, можливо, да, на ті зауваження, які їм були офіційно, публічно, колегіально, професійно вказані, дати їм термін, там, скажімо, півроку або рік, виправити ситуацію. Якщо ситуація не виправляється, то, звичайно, вони вже, міністерство має моральне право якісь робити реорганізації. Обіцяли направити сюди до нас комісію? Обіцяли. І в склад цієї комісії я за згодою теж буду проситися, тому що я хочу, щоб це була реальна об'єктивна оцінка діяльності університету. Якщо є претензії до ректора, це теж всі мають знати, по яких критеріях сьогодні не відповідає він займаній посаді. Якщо є претензії до колектива, ми теж маємо сьогодні чітко розуміти, де недопрацьовує викладацький склад. І, звичайно, якщо ми говоримо і оцінюємо якість знань, але якість знань – це попит на ринку фахівців цього університету. Знаєте, є в Сосниці, моїй рідній Чернігівщині, технікум сільськогосподарського, сільськогосподарський технікум бухгалтерського обліку, диплом якого – користується попитом, він крутіший, ніж наш Чернігівський державний, там, скажімо, фінансово-економічний інститут, він так називався, так звана регіоналка його називали. Він був створений, ну, скажімо, там, коли почали створюватися нові навчальні заклади. Так я вам скажу, що бухгалтерів шукали не з дипломом цього інституту, а шукали з дипломом Сосницького технікуму. І це говорить про те, що традиції, потім ту, скажімо, ті здібності, знання, навички, які здобуває фахівець в тому чи іншому закладі, саме вони визначають попит його, скажімо, особисто на ринку праці.
І якщо батьки сьогодні готові платити гроші за те, щоб дитина вчилася в цьому університеті, до речі, я слухав коментарі, я теж, скажімо, дякуючи вашому каналу, я дуже, скажімо, ну, навіть перебуваючи у Верховній Раді, там, скажімо, між засіданнями, я проглядав ваші матеріали, ваші сюжети, і мені сподобалося, як одна з матерів сказала, що якби ми хотіли віддати дитину в Чернігівський національний університет, то ми прямо її віддали. А так ми захотіли, щоб дитина отримала знання і порадили їй, бо вчилась там я, вчилась, скажімо, там, можливо, батька, можливо, якісь там родичі. І сьогодні вони працевлаштовані, сьогодні вони мають, користуються попитом на ринку праці. Тому і ця традиція от такого, скажімо, ну, родинного навчання, вона сьогодні підтримується. Ну, чого там гріха таїть? Я закінчив Чернігівську кооперативну технікум. Моя сестра побачила, декілька разів побувала на відкритих дверях. Вона, я став механіком хлібопікарного виробництва, а моя сестра Валя стала організатором торгівлі. І вона в райспоживспілці працювала, це був відомчий навчальний заклад. І потім, навчившись в технікумі, вона стала, там, скажімо, начальником відділу торгівлі в Щорській райспоживспілці. Справа в тому, що технікум, якщо має базу, якщо має, дає знання, і ці знання користуються попитом на ринку, то я б не став би, скажімо, ламати і там перекреслювати ці вузи, які сьогодні надають якісну освіту нашим студентам. Інша сторона медалі. Є, повторюсь, є претензії, будь ласка, публічно на колегії, щоб це знали всі студенти, викладачі і ректор в першу чергу. І тоді сам університет, сам, скажімо так, колектив зрозуміє, що це ми можемо виправити там за рік чи за скільки, а це не можемо, не зможемо виправити. І якщо такі умови і критерії, скажімо, суворіші ставить сьогодні Міністерство освіти, щоб забезпечити державне фінансування, то тоді треба їм відповідати. Якщо не відповідаєш, звичайно, тоді рішення міністерства, будь-яке рішення міністерства тоді не буде ось так в штики сприйняте колективом і студентським, скажімо так, і студентами. Ректор та викладачі БДФУ єдине, що не можуть зрозуміти, чому саме їхній заклад хочуть злити щойно, так? Чому не йде мова про інші якісь навчальні виші? Ну, знаєте, коли я розказував Інні Романовні, що кажуть, що ходять слухи, чутки, про це говорять в засобах масової інформації, що начебто там є будівництво якогось там, скажімо так, мікрорайону, якому не вистачає землі, і ту частинку, яка там, яка там сьогодні займає, вони хочуть приєднати до цього мікрорайону, то в міністерстві сказали, що це співпадіння, такого не може бути, це чутки, це насправді це не відповідає дійсності, тому що це земля державної власності. І вона залишиться в державній власності, бо будівля університету – це державна будівля фонду державного майна. І щоб відчужити земельну ділянку, це не така проста процедура, але коли є свій мер, коли є свої, скажімо, ну, там, депутати, скажімо, які можуть це підтримати, то хто його знає, кажуть, неможливого не буває. Сьогодні на зборах, окрім вас, також були присутні інші народні обранці, да. Іван Рибак та Микола Томенко. Вони також висловлювали свою підтримку? Звичайно. Ми, от дивіться, що приємно сьогодні я відчуваю, що ми із різних політичних сил, з різних фракцій, мажоритарщики, з різних регіонів сьогодні протестуємо проти ось такого, скажімо, такі процедури прийняття рішення. Ну, тепер головне питання на практиці. Чим ви можете допомогти? От, дивіться, ми домовилися. Значить, по-перше, приїде решта-решт перевірка, комісія. Урядове рішення сьогодні тільки міністерству дає право на подальшу реорганізацію, на подальші кроки. Значить, ми домовилися з міністром, поки ніяких кроків, поки не буде прийнято, скажімо, якогось наступного рішення, яке обґрунтовано дасть, скажімо, можливість міняти ситуацію, то поки що не буде ніяких рішень далі прийматися. І таким чином ми зможемо заспокоїти поки ситуацію, довести претензії публічно до колективу, і тоді вже має бути якесь, при чому міністерство вже погоджується. Вони спочатку хотіли приєднати до факультету цей університет, а зараз вони вже готові розглянути питання щодо створення окремої юридичної особи в структурі Чернігівського національного університету.
Тобто це вже крок. Тобто ми збережемо колектив. Збережеться, скажімо, сьогодні ну, там, керівник або переобереться керівник. Це не принципово. Головне те, що дитина буде вчитися. Звичайно, звичайно, скажімо, на якомусь етапі, можливо, перейде, скажімо, от аргументи Міністерства освіти будуть такі, що вони, що діватись нікуди буде, треба буде об'єднувати. Але я сподіваюся, що на цьому етапі ще декілька років, поки попит на якісні знання БДФУ залишаються на ринку востребуваний, то я сподіваюся, що поки що не буде ніяких рішень. І от, скажімо, буде Олег Валерійович у суботу, не буде, це не принципово. Головне, що в понеділок ми з ним підемо в Міністерство освіти. Для того, щоб міністр виходить із лікарняного, і ми маємо провести просто нараду, для того, щоб, коли приїде перевірка, щоб ніякого предвзятого відношення до колективу і до викладачів не було. Щоб це була об'єктивна довідка, об'єктивна оцінка діяльності університету. І тоді я б хотів би, скажімо, бути теж причетним до вивчення цієї ситуації в колективі. І міністерство має або своїми аргументами переламати ситуацію, або дослухатися до думки сьогоднішніх, скажімо, і викладачів, і батьків, і студентів, і поки нічого не міняти. Це сьогодні найсприйнятніший, скажімо, варіант для ситуації, щоб заспокоїти студентство, заспокоїти батьків, тому що, знову ж таки, ту фразу повторюю, що хотіли вони вчитися в ЧНУ, вони б вчилися, а чогось люди обирають ПДФУ, значить, напевне, все ж таки, вони цінують ті знання, навички, вміння, яким дає цей університет їхнім дітям. У вас на Чернігівщині подібної практики не було, злетять вище? Була, але ж тоді ми всі розуміли, що у нас об'єднували коледж соціальної політики і праці, і права. Чернігівська – це регіоналка, яка була створена, як то кажуть, із нічого на базі колишнього військового льотного училища, скажімо, льотчиків, училища льотчиків в Чернігіві були, космонавти. У нас 8 космонавтів в Чернігівському училищі вчилися, Радянського Союзу. Але у нас є педагогічний вуз був, і він зараз став класичним університетом. І був політехнічний, технічний вуз, скажімо так. І коли регіоналку нашу і коледж приєднали до КПІ, до Київського політехнічного, скажімо так, інституту, зараз він вже університет, то, звичайно, престиж нашого політеха дуже був визнаний, скажімо так. А тут, скажімо так, є конкуренція. Є конкуренція, і сьогодні тими обурені студенти. Так у нас не було ніяких соціальних вибухів, тому що всі хотіли мати диплом політехнічного університету. Тому що він вважався і, скажімо, в експертному середовищі, і популярністю, скажімо такою, бо він реально був престижний вуз на теренах Чернігівщини, і це безболісно пройшло. Хоча залишився педагогічний у нас університет, і він зараз працює, і політехнічний університет залишився, і в Ніжині педагогічний залишився. Тобто, бачите, на теренах Чернігівщини 4 вищих навчальних заклади, 4 університети, класичних університетів, тому що там вже факультети не тільки педагогічні, а й економічні, і юридичні, і технічні в тому числі. Тому реорганізовувати треба. От дивіться, систему профтехосвіти. Я ще буду спілкуватися з керівником громади нашої Чернівецької, з паном Коспруком. І буду теж, мені просто цікаво. Я вчора був у мера Чернігова. І нам було цікаво, 7 навчальних закладів профтехосвіти передано на міський бюджет. Знову ж таки, системне, непродумане рішення уряду. Вони перед Новим роком дали нам бюджет, який передбачав фінансування з системи профтехосвіти з міст обласного значення. Чи зможуть її утримувати? Але що було? Чи так важко було сісти порахувати спочатку, а потім приймати рішення? Ні, спочатку прийняли, потім, коли вже заборгованість по зарплаті у лютому місяці за січень вже 100%, вже починає, 5 лютого пройшло, держава має розрахуватися за минулий місяць з бюджетною сферою. Але нема чим розрахуватися, тому що місцеві бюджети не готові були прийняти на себе це, скажімо, додаткове навантаження. І тепер уряд виходить до депутатів і каже, от давайте назад відправляти. Тобто залишимо на обласному бюджеті ті заклади профтехосвіти, які знаходяться в районних центрах.
навіть якщо це місто обласного значення. Ну, звичайно, депутати підтримали. Звичайно, ми пішли на зустріч, тому що ми повернулися в січні місяці із своїх округів. Ми повернулися від, скажімо так, від колективів, які волають, і керівництво міст казало, що ми не можемо сьогодні повноцінно утримувати ці заклади. Тому було таке прийняте половинчате рішення. Хоча уряд зробив по-своєму, а депутати прийняли закон по-своєму. Уряд зробив 500 мільйонів урядовим рішенням, щоб вирішити питання січня. А потім вже все одно залишати на бюджеті і, скажімо, врегулювати далі це питання. А ми прийшли іншим шляхом. Ми повернули назад на обласний бюджет із міст районних центрів закладів профтехосвіти і додали із нерозподіленої 2-мільярдної дотації, субвенції освітньої, значить, 1,8 мільярда. Да, ми практично її використали, але ми вважали, що не тільки з січня треба питання вирішити, а і лютого, і березня, і мінімум півроку ми маємо заспокоїти заклади профтехосвіти, щоб вони хоч на канікули пішли, знали, що вони будуть 100% профінансовані. Ніхто не проти. У нас в Чернігівській області, в Срібнянському районі, два ПТУ в селах по 100 чоловік. В музейних комплексах, в палацах, ну, скажімо так, 17-го століття. Що, які, щоб утримати, скажімо, в належному стані, треба мільярди грошей для того, щоб просто привести в порядок, щоб діти не в обшарпаних класах і аудиторіях сиділи чи в залах працювали і в майстернях, а щоб просто косметичний ремонт якийсь зробити, щоб це було. Звичайно, для чого нам утримувати? Ми ці кошти маємо направити на стипендію, на зарплату викладачам. І ми маємо оптимізувати систему профтехосвіти. Але знову ж таки, 2 роки мораторій, має міська рада сідати, ті заклади, які будуть передані на міський бюджет обласного центру, і ті комісії з питань освіти обласної ради, мають розробити гуртом концепцію реформування профтехосвіти і оптимізації. І не треба боятися цього слова, тому що Україні, народному господарству, сьогодні треба висококваліфіковані робітничі кадри. У нас сьогодні менеджери, юристи, економісти, хто завгодно. А ремесла дитині, яка вийшла із школи, і вона має спочатку отримати робочу професію. Сьогодні я це сказав студентам, не ображайтеся, скажу. Я принципово, мої батьки принципове рішення прийняли. Спочатку я мав отримати ремесло. Я був слюсарем. Я став механіком уже після закінчення інституту. Я навчився фотографувати, я професійно фотографую. У мене є ремесло. Мені не, якщо в мене не буде ні статусу, ні посади, мене не, ну, я не пропаду. Я стану середньо забезпеченою людиною завдяки безпосередній участі себе в, ну, скажімо, в організації процесу. Будь-що. Сьогодні IT-технології дозволяють сидіти, вибачте, вдома і програми робити будь-якій американській фірмі, і гроші отримувати на картку, і, вибачте, навіть вони оподаткуватись не будуть. Тільки треба пройти тести, пройти, виграти той конкурс, щоб ти був востребований на цьому ринку праці. Маса, сьогодні ми в Чернігівському ліцеї побутового обслуговування, перукарі. Це, ну, дівчата, скажімо, які демонстрували мені зачіски, демонстрували мені свої вже, ну, скажімо, навички. Я вам скажу, я знаю, що і в Чернівцях є те саме, скажімо, і це регіональне замовлення, тому що ми ж не готуємо сьогодні перукарів в Чернівцях для Києва, там, для Варшави. Ми готуємо їх для своїх, скажімо, мешканців свого міста. І саме обласна рада і міська рада мають, звичайно, приймати безпосередню участь у формуванні цього замовлення. Мало того, що від держави ми пропонуємо, Радикальна партія? А якщо дитина із будь-якого району, віддаленого районного центру, захоче вчитися в Чернівцях, в будь-якому профтехучилищі, вона буде отримувати, з міського бюджету буде отримувати, скажімо, комунальні платежі, скажімо, інші, скажімо, заклади, зарплата, в тому числі викладачам, але стипендія, але харчування дитини, якщо вона там буде потребувати, буде йти, гроші будуть ходити за дитиною. Де б дитинка ця не вчилася, вона буде обов'язково на якусь суму додаткова державна дотація. І таким чином ми збалансуємо, об'єднаємо зусилля двох бюджетів, тому що якщо ми просто все перекинемо на місцеві бюджети,
Нам тоді ні за що буде ремонтувати дороги, робити освітлення. І бюджет розвитку, який за рахунок акциза там зріс, взагалі загальний фонд бюджету на 40%, ми його знов, скажімо, відправимо на зарплату енергоносії незахищеної статті, і ми не отримаємо розвитку міста. Будуть обшарпані фасади, знову ж таки, ми не зможемо утримувати об'єкти соціальної інфраструктури самостійно. І тому на цьому етапі перехідному держава має підставити плече місцевим бюджетам, вникнути і вивчити цю ситуацію досконально і додати те, що без чого сьогодні вони не зможуть якісно готувати робітничі кадри. Але ж це треба працювати. Міністерство освіти, Міністерство фінансів, органи місцевого самоврядування мають дійти до консенсусу, який задовольнятиме всіх, щоб не залишити наші міста, селища і міста обласного значення, і будь-які райцентри без бюджету розвитку. У нас, наприклад, в Смілі по Україні, якщо взяти зріз, в Смілі бюджет ПТУ – це 60% бюджету міста. Ну, це ж неправильно. А є ще школи міські, є ще, скажімо, дитячі садочки, є ще інші проблеми, є ще врешті-решт дороги, освітлення і водогони, і все те, що сьогодні треба людям, бо без цього теж не може розвиватися нормальне місто. Василь Васильович, спасибі вам за розмову. Нагадаю, народний депутат України Василь Амельченко був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.